Довге Каструмфест вирішили провести на території історичного комплексу Палацу Телеки, який останні десятиліття використовувався не за призначенням. В радянські часи тут розмістили туберкульозний диспансер, і заклад отримав не надто добру славу. Проте наразі громада Довгого намагається повернути будівлі її історичне значення, а фестиваль – перший крок у цьому напрямку. Вже прийнято рішення на законодавчому рівні, що подібні заклади не будуть мати стаціонарних відділень, будуть проводитися лікування тільки амбулаторно, і фактично вже й на даний час, вже близько більше двох десятків років, у замковій частині стаціонарні хворі не перебувають. Вони перебувають за замковою частиною. Тобто це для проведення різного роду фестивалів, заходів, я думаю, це вже об'єкт готовий. Ідея провести тут фестиваль виникла давно, і спочатку думали про формат заходу, адже Палац Телеки – це будівля 18 століття. Однак потім все ж таки вирішили нагадати про середньовічне минуле Довгого. Зараз, коли тільки починається сезон такий туристичний 2019 року на території Закарпаття, то ми вирішили стартувати одним таких із перших фестивалів, щоб був на Закарпатті десь і привернути трошки уваги більш до території Довгого, яке знаходиться на території Іршавщини, це створити який фестиваль. Раз була задумка, раз взагалі формат, можливо, десь трошки був і не цей, але потім пішло копатися в історії, у фактах, у різних таких, як десь в цих дрібничцях, які надали життя саме Довгий Каструмфест. Прийшли, вивчили локацію, в принципі, побачили, що тут непогане місце для проведення таких заходів. Плюс ще додалася ця історія, що тут мають забирати лікарню, щось з цим палацом треба робити, якось його рятувати, і не хочеться, щоб він перетворився на руїни, щоб його потім було важко рятувати. Колись у Довгому був замок. У 15 столітті тут осіли сини Степана Ласького. Від назви населеного пункту вони беруть собі прізвище Довгаї. Сама фортиця була, вона згадується в документах, і власником неї був Амбруш Довгай. Але так сталося, що Амбруш Довгай убив свого родича, втопив його в річці, видно був якийсь конфлікт, і угорський король наказав. Тобто було видано наказ, згідно 25 статей, в Угорщині діє такий закон, фортеця має бути зруйнована, і це було зроблено. Штурм Довжанського замку і спробували відтворити учасники клубу історичної реконструкції Орден Святого Миколая «Правда» в Палаці Телеки. Окрім того, на відвідувачів чекали рицарські бої, майстер-класи середньовічних танців, охочі могли постріляти з луків і скуштувати рибної середньовічної юшки. До речі, вперше за 50 років для святкової ходи відчинили вхідну браму фортеці. Ми показали, що тут можна зібрати тих, хто не ходить сюди. Сюди місцеві не ходять. У неї дуже поганий статус серед довжан, ну, тому що відповідний лікарський заклад. Але ви бачите, можна. За один день зроблений реальний фестиваль, з'їхалися рицарі з усього Закарпаття і показали, що це все можна зробити. Тому ми сподіваємося, що саме такими заходами ми повернемо сюди життя. Сподіваються на це й місцеві жителі, які усвідомлюють історичну цінність будівлі і не один рік прагнули повернути її статус пам'ятки архітектури без лікувального закладу в ній. Хоча разом з тим всі наголошують, що завдяки розміщенню тут диспансеру, а відповідно постійного догляду за будівлею, її вдалося більш-менш зберегти. Може, знаєте, що ж був дякувати, аж передали їх медицині, аж зберегли. Бо якби були, не передали тому, то так би було, все стало і з другими замками нашого краю. Самі видите, що з Невицькими, Скутськими і так далі замками. Переповнюють хороші емоції з цього приводу, що нарешті така прекрасна споруда, яка має, ну, велику історичну цінність для нашого села, використовується по, ну, по призначенню, яке воно і має бути. Ну, на жаль, поки що тут лікарня, але всі ми місцеві мешканці мріємо, що колись вона її перенесуть звідси. Варто додати, що графами Телеки ця будівля використовувалася як літній осідок. Унікальність її полягає в тому, що це чи не єдина садиба фортечного типу, яка наразі збережена в Європі. Варто сподіватися, що після перенесення лікувального закладу з'явиться можливість її відреставрувати і навіть відкрити на її базі музей.